Хочу подякувати особисто Едему і всім пам'яткоохоронцям з Криму, які надають нам ці матеріали. Вони є безцінними в аргументах, і в тому числі і в судах, в тому числі і в наших конференціях, і в нашому воланні, крику про порятунок одної з найбільших цінностей і культурних надбань не тільки кримсько-татарського народу, а й світу. Це не голослівно, тому що я можу надати цілу низку наших звернень, моїх особисто в Туреччині на сесії ООН, мої прохання безпосередньо до міністра культури Туреччини. І тут те, що зараз я насправді з цими кадрами, з цією ситуацією ознайомлений. Ми робили цілу міжнародну конференцію за участю Ріфата Чубарова і Мустафи Джемілєва. Тут, знаєте, що цинічно? Те, що зараз я бачу блиск в очах Едема, і коли розповідається про вандалізм практично, про яскравий приклад, як не можна робити. І в останньому суді, де я безпосередньо брав участь, апеляційному суді Амстердама щодо скіфського золота, цинічно адвокати де-факто російської, з російського боку, а так офіційно, начебто, кримських музеїв, вони говорили, от посмотрите, мовляв, зараз Росією виділено біля 20 мільйонів євро на реставрацію Ханського палацу. Ви справді сказали на початку передачі, це не реставрація Ханського палацу. Це євроремонт, не знаю для кого з чиновників Російської Федерації. От і все. Це нищення культурної спадщини. Цинічне.